Більше десятка ув'язнених опинились на лікарняних ліжках, організувавши кривавий протест у судах Тернополя. Зараз засуджені перебувають у Чортківському СІЗО. З'ясувати, що сталося, вирушаємо до Чортківської колонії. Про невдоволення ув'язнених у СІЗО знають. Пояснюють, справа в тому, що більше місяця тому у відповідь на перевірку представника уповноваженого з прав людини в області Володимира Шевченка ізолятор тимчасового тримання у Тернополі визнали непридатним, тому утримувати обвинувачених почали в підвалах самих судів. Окрім того, ці обов'язки передали від представників пенітенціарної служби нацгвардійцям. Самі ув'язнені та засуджені, які виїжджають тільки безпосередньо на апеляційні і на районні суди, от в них виникли претензії. В якому плані? Значить, саме перші претензії в тому, що вони виїжджають в суди, апеляційні та районні суди, от, ну і там реально немає умов утримання. Вони в скаргах своїх вказують про те, що їм не вистачає метражу, що є дійсно, напевно, так, бо там люди були ще наради, розбиралися. Немає санвузлів, немає теплої води, немає так само вентиляції відповідної. Навіть нормальній здоровій людині висидіти просто в таких умовах, ну, є досить важко. Плюс, наприклад, або там вони їх утримували свій час, або ж утримали в самому автомобілі автозак. В зимі він є холодний, якби не було, бо автомобіль самі стоїть, розумієте, весь день на холоді, на літі зараз буде жара. В таких умовах засуджені можуть перебувати близько доби. Аби привернути до себе увагу, вони просто в залі суду наносили собі ножові поранення. Щонайменше 12 засуджених вимагають забезпечити належні умови утримання в судах або ж знову відкрити ізолятор тимчасового тримання у Тернополі. Крім того, в'язні розповідають про катування з боку нацгвардійців. Я сам особисто був, умови ніякі, тобто підвальне приміщення, 2х2, дві лавочки, освітлення, все. Ми минулий раз були, я вже казав, що ми не їли декілька годин, ніхто не обідав, погано себе почувають, ми викликали швидку, чекали, верніше, 4 години, тому що нам казали, що зараз не викличуть. У них нема таких повноважень, вони зараз нам не викличуть. І ми чекали, це казали і суддям, і прокурорам, і всім було байдуже. Не сковують собак, ротвейлерів, без наморгників, на людей натягають наручники, тобто машина, там де тримають ув'язнених, і запускають туди ротвейлерів без наморгників, без поводків. Да, на ув'язненому в той момент наручники. Те, що такі скарги не поодинокі, підтверджує і головний омбудсмен Тернопільщини. Національна гвардія, яка їх етапує, застосовує до них силу, не дозволяє там передачі передавати від батьків, від родичів, ліки передавати забороняють. От, застосовують кайданки, застосовують службових собак і таке інше. От, але справа в тому, що ну, ці всі речі, які, скажімо, описують в скаргах, вони всі передбачені законом. Тобто солдати Національної гвардії – це є хлопці молоді, строкова служба. І ясно, що вони ну, опасаються тих людей, яких вони етапують, і вони стараються застосовувати всі заходи безпеки для себе, в тому числі, ну, в першу чергу. 2 тижні тому ув'язнені подали більше 140 заяв, по 2 від кожного, на ім'я начальника і до суду. Засуджені хочуть ознайомлюватися з матеріалами особової справи, але в межах слідчого ізолятора. Відмовляються їхати до суду у Тернопіль, оскільки там нелюдські умови утримання. Виходом із ситуації, що склалась, є лише будівництво нового ізолятора тимчасового тримання, адже існуюче не відповідає державним будівельним нормам. Щоб ІТТ працювало, має все ж таки опікуватися Національна поліція, і воно мало би працювати на базі Національної поліції. Однак наше ІТТ Тернопільське, це яке було збудоване ще в 39-му році, воно, на жаль, вже зачинене, не функціонує, тому що було ряд недоліків, і ми з свого боку давали певні рекомендації по їх усуненню. Вони там частково були усунуті, частково їх неможливо усунути, тому що воно, по-перше, знаходиться в підвалі. От, і, скажімо, вихід якій ситуації? Ну, ідеальний вихід – це, звичайно, збудувати власне ІТТ в Тернополі або ще найкращий слідчий ізолятор для того, щоб не етапувати людей понад 70 кілометрів кожного дня туди і назад, а щоб люди перебували тут на місці, їх доставляли в суд, з суду на обід і так далі, якщо є така необхідність. Те, що в'язні влаштували масовий протест, прокоментував також голова Тернопільської облдержадміністрації. Він пообіцяв донести проблему із відсутністю належних умов утримання в'язнів до столичних чиновників.
Я буду звертатися до міністра юстиції Павла Петренка з тим, що щодо можливості відкриття подібної установи у місті Тернополі, щоб створити певні умови для ув'язнених, щоб вони могли перебувати в більш комфортних умовах під час проведення слідчих або судових засідань у місті Тернополі.